Донецька область, місто Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, Лиман на частоті 87 та 5 ФМ, місто Мар'їнка 99 ФМ, місто Покровськ 103 та 7 ФМ, гірник 105 і 5 ФМ. Луганська область, місто Щастя 102 і 3 ФМ, Одеська область, Миколаївка 101 та 7 ФМ. Місто Одеса 68 та 36 ФМ. Час для духовності на Радіо М. Сімейна Біблійна година з Олександром та Надією Пастушак на радіо М. Усім привіт. Ми раді, що ви сьогодні разом з нами. Ви слухаєте передачу Сімейна біблійна година. І з вами ми, Олександр і Надія Постушак. І сьогодні ми би хотіли поспілкуватися про оцінку. Ми всьому і всім можемо давати свою оцінку. Ми можемо те чи інше оцінювати, але також ми і оцінюємо самих себе, якими ми є. І часом так буває, що ми можемо себе. Або недооцінювати, так? або переоцінювати. Наша самооцінка може бути або занижена, або дещо перевищена, так? або завищена. Комусь може не подобатись своя зовнішність. І він себе не сприймає, він себе не любить, він недооцінює е, самого себе. Комусь не подобається ніс. І, бачите, може ніс бути нерівний. Комусь не подобається асиметрія губ, комусь не подобається, що він надто худий чи надто не неходий, да, надто товстий. Комусь не подобається, що дійсно будова, будова тіла. Одним словом, дуже є багато причин для того, щоб не подобатись собі. Але хочеться, щоб ми давали оцінку правильно, як собі, також і іншим. Щоб ми мали правильні окуляри, не збільшуючи надто сильно і не зменшуючи надто сильно ту чи іншу обставину, але щоб ми дивилися правильними окулярами на всі речі, які нас оцінюють. Тому ми сьогодні поговоримо про те, як правильно давати оцінку собі. Так, бо часто ми даємо іншим оцінку. Можна навіть обставинам, якимось так, ми маємо на це право. Можливо, іноді хтось і питає нашої нашої думки, але в більшості ми оцінюємо і навіть. Ця оцінка переходить до осуду згідні? До речі, хто вам останній час давав оцінку, особисто вас, як людини, і як ви сприймаєте це? Це дуже важливо, тому що часто ми сприймаємо це болісно, часто ми сприймаємо це болісно, тому що, можливо, навіть і неадекватно нас люди оцінюють. Але наскільки ми сприймаємо ці людські слова? І чи будують вони нас, чи руйнують вони нас? Я, до речі, поділяю критику. Вона буває болюча, але вона ну, конструктивна. Їй потрібно змінюватися такі критики, коли тебе критикують, і потрібно змінюватися, потрібно допрацьовувати десь над собою. Так, але є люди, які постійно критикують незаслужено. і суб'єктивно навіть. Ну так, у нас дійсно, наш погляд він є наш особистий, тому він мусить бути суб'єктивним. Але як оцінювати речі адекватно або об'єктивно? Говорячи навіть про вже оцінку себе, ми можемо на себе дивитися неправильними очима. І через це ми можемо себе не любити. Ну, дивіться, mm -hmm. до прикладу, я згадую себе ще малим. І знаєте що я собі не подобався. І думаю, чому? Чому, Саша, що з тобою було не так? Справа була в тому, що в мене в класі, ну, крім мене, ще було багато хлопців. І дівчатам подобались всі хлопці, крім мене. І я, будучи дитиною, я сприймав це серйозно і розумів, що, напевне, я не такий вже і гарний, не такий привабливий, якщо всім подобається той чи інший хлопець, а я ні. І я був як сіра мишка. І через це в мене була дійсно така занижена самооцінка. Хоча, хоча, якщо я зараз подивлюся фотографії, фото там, нашого класу, чи, чи мене просто е, з того віку, то я думаю, ого, я був красавчиком. Але на той час я себе оцінював зовсім по-іншому. Чому? Тому що моя самооцінка залежала від думки інших людей. Як мене сприймають інші, від того я сприймав і себе. І тому це була неправильна самооцінка, це була помилкова оцінка. Тому ми можемо дійсно глибоко помилятися, коли ми себе недооцінюємо. До речі, на днях буквально я фотографувала дівчат. У мене є одне з таких занять або служінь. Я фотографую дівчат. Цим самим хочу їй показати їхню красоту, їхню їхню красоту не тільки зовнішньою, а що й сказати про те, що. А ти гарна, ти, ти, ти достойна цієї похвали. Так? Ну І одного разу, це буквально минулого тижня, на днях, знову все-таки я знімала дівчат. І коли я фотографувала одних дівчат, одні позували, а інші казали: Я не гарно виглядаю, я, не потрібно мене фотографувати. Хоча спеціально е, я прийшла для цього. Так? Вони знали про це. І знаєш, коли ти вже бачиш таких і чуєш вислови про себе, самих, що ми не гарні, недостойні і якісь не такі. Я просто запитую тоді зустрічне питання: хто тобі це сказав? Хтось, напевно нав'язав? Так, так і ця кітка, про вона себе. просто вона не знала, що сказати, і, і я кажу: ти знаєш, хто це тобі сказав, але я, мені не потрібно знати, хто це тобі сказав, але мені потрібно знати, що. Е, ти це прийняла, але зараз фотографія покаже тобі дещо, дещо інше, інше. Ти, тебе. Так, і коли ти знімаєш людей і показуєш, дивись, яка ти гарна, подивися, тобі може краще на цієї сторони стати. А подивися свою цінність, подивися на себе, яка ти красива. І знаєте що? Я побачила якусь таку вогних надію в очах цієї дівчинки, дівчинка підліток. І я завжди питаю, коли мені люди говорять про те, що я негарно виходжу на фотографіях, не фотографуй мене і закриваються. Друзі, ви серйозно? Хто вам це сказав? Навіщо ви приймаєте цю інформацію про себе особисто? Навіщо ви, ви словами цих людей, ем, в свою душу впускаєте токсини, які вас зсередини убивають? Іноді ми просто сприймаємо це як золоту, ну, чисту монету, я кажу. Так? Не запитуємося, а чи дійсно так не, не критично мислимо. Ми, ми піддаємося впливу інших людей, негативному впливу. Так от, як тут в цій ситуації вистроїти, по-перше, вибудувати свої власні кордони, де повинна, а, я приймати критику, а, чи і думати над тим, як мені Виправитися може дійсно як не права в чомусь. Не потрібно сприймати усю інформацію, яка находить про вас і до вас, так. як чисту монету, як ніби це і справді мене стосується. Тому що люди є різні і вони можуть вам говорити неправду. Тобто, якщо з, ви комусь е... не подобаєтесь, то він буде говорити про вас дуже погані речі, для того, щоб вам насолити, щоб вам просто зіпсувати настрій. І Якщо ми будемо цьому вірити, тоді дійсно ми будемо мати таке перекривлене бачення самих себе. Тому і знаєш, у мене є визначення таких людей. Це люди з кривими думками і з кривими баченнями. Так. Чому? Тому що вони самі не зцілені, в них якась є біль. І я люблю завжди говорити про те, що ображена людина буде ображати. Людина, яку, е, яка заздрість, вона буде заздрити. Тобто, все те, що е, в серці, воно буде на устах. І я говорю завжди про те, що ось тут. Між нашими устами і серцем треба ставити знак дорівнює, рівно. Тобто, все, що в серці, все обов'язково воно вийде на уста, і тому нам треба. Наш язик іноді нас так видає, і це непомітно можливо для нас самих, тому що ми не хочемо бачити, що ми десь помиляємося. Так ми, але з боку це видно, коли людина ось тут знак дорівнює стоїть між нашим серцем і нашими устами. Те, що наповнює наше серце, та й говорить уста наш Так, по іншому не буває. І тому наша самооцінка вона формується ще з дитинства, з того, що про нас говорять батьки. Вони нас хвалять, вони нам говорять приємні слова, компліменти, чи навпаки, вони кажуть, що ти такий сякий, так. і, і тому подібне. І ще плюс нас формують наш, наше оточення. середовище, mm -hmm. оточення, наші друзі, однолітки, з, з якими ми виростаємо, і, і думку яких ми поважаємо, тобто ми, ми рахуємо це з тим. Що про нас говорять люди? І ще плюс на рахунок самооцінки, то залежить від того, з ким я себе порівнюю. Ну, до прикладу, або яке моє оточення, серед якого я е, знаходжуся. Ну, до прикладу, в мене в мене є брат, він є досить такого привабливого вигляду, в нього голубі очі, і постійно, де ми де ми з ним не ходили, то постійно дівчата свій погляд на нього. Тобто він завжди всім подобався. І я поруч. Як бі... можна не подобатися голубі очі? З, Це з, просто без, питання. Без совміну, тому що не є також голубі очі. І тому я тебе вибрав. І тому дивіться, біля, біля нього я почував себе, знаєте ким, сірою мишкою. Мене ніхто не помічав, я нікому не подобався. Тому моє самосприйняття залежить від того, з ким я знаходжуся або з ким я себе порівнюю. Якщо я порівнюю себе з ним, так дійсно е середнячок. Але якщо ми порівнюємо себе з. Іншими людьми, з е, менш успішними, з менш талановитими, з менш привабливими, то вже поруч з ними ми можемо виглядати ну, не так-то вже і погано. Тобто все залежить від того, з ким я себе порівнюю. Так, якщо я дивлюся там, на Зірок, Голлівуду, на успішних, талановитих людей, я думаю, ну да, я не вдаха, я взагалі нещасна людина, що я можу в цьому житті. Але ж насправді вони. Е, Достанули цього теж, не просто так, у них також був важкий, важкий шлях. Тому це все, все залежить від того, з, з чим я себе порівнюю. І тому важливо, важливо, я думаю, бачити себе правильними, правильними очима, не надто сильно себе занижати. Але також є ще одна така небезпека, це коли я себе переоцінюю, коли я рахую себе надто привабливим, надто. Успішним, надто талановитим. Така річ трапляється тоді, коли нас перехвалили, коли нас е в житті нам все легко вдається. У нас такі таланти, ми можемо вирішити будь-яке питання, будь питання, ми можемо зробити, чи зіграти, чи намалювати щось краще за всіх. І таким чином, наш егоїзм він росте, і ми себе можемо переоцінити. Тому дивіться, самообман є і коли ми себе недооцінюємо, і коли ми себе. Переоцінюємо. Давай так, як знайти. З... Як зрозуміти, Долу що я. Ні, ні. Як зрозуміти, по-перше, що я беремо духовний план наш, що я з завищеною самооцінкою, або, а вона говорить про гордість, певно. До речі, гордість вона буде завжди бачити інших. Завжди. Коли я людина гордого серця, коли я людина его свого, коли я не поступляюся іншим, я тоді. Звертаю обов'язково увагу на інших, не бачачи себе під носом, як кажуть так. Тому я буду бачити інших людей, і вони мені будуть не подобатися, інші дії їх не будуть мені подобатися. І просто зараз станьте проаналізуйте себе, чи ви так не робите? Тому що можна дуже легко себе е, вивести на це, оцінити. Так? А хто я? Я горда людина, я егоїстична людина, чи все ж таки мені треба. Е, до другого рівня там звернутися. так? Подивитися, чи я не, не, занадто себе занижую, так? чи я не заземляю себе між іншими, перед іншими людьми. Це теж недобре. Але має бути золота серединка, про яку ти говорив, але щоб дізнатися, на якому я шляху стою, і хто я? Я горда людина, чи я заземлена людина. так? Так от, гордість завжди і всюди буде говорити про інших. Про недостатки інших, про те, які вони недобрі, які вони погані, як вони тобі не подобаються, ці люди. Оце говорить у вас гордість. Якщо у вас є смирення, а це золота середина <сум> про те, що ми говоримо. Якщо є смирення, тоді ми не так будемо думати про це. Ми будемо думати про те, що є люди, які краще за мене, але мене створив Господь, і я маю право на цій планеті жити. І я маю право вибирати своє оточення. Я маю на це право. Я не, е, не при не привозношу себе перед іншими людьми. Я себе не ношу ось такою хмарою, так? І якщо у нас у серці є смирення, ми будемо мати цю золотину, золоту середину. Звичайно, коли у нас є інша сторона, це коли ми вже занадто самокритично до себе ставимося, приймаємо негативні слова, токсичні слова в свою сторону. ми їх... Можна сказати, жуємо і ковтаємо і з цим живемо. Ось так угу. не повинно бути. Угу. Якщо людина говорить про те, що ти такі, така страшна, чи якось тебе ти негарно одягаєшся, чи в тебе якось зуби там криві, чи, чи очі, чи, чи 에, знаєте, я просто від таких людей далеко біжу. Ну або просто не приймаю так, тому, їх, що тому що вони не віють негативом. Їх, їхні слова просто навіщо? Угу. Це те саме, що. Ми просто добровільно пили яд і думали, що ми від цього не помремо. Помрете. У мене увазі зруйнується ваша самооцінка, зруйнується, і ви будете жити нещасною людиною. Так ось І ще на рахунок на рахунок самооцінки. То я згадав одну таку історію, що е, одні працівники вони вирішили зробити такий соціальний експеримент. Вони запросили художника і вирішили зробити так: вони взяли одну дівчину і сказали: Ти описуй себе. А художник тебе не бачить, він за ширмою, він тільки слухає, що ти, як ти себе описуєш, і він малює риси твого обличчя або е, твій портрет. І, одним словом, дівчина себе описувала, як вона себе сприймає, як вона е, вважає привабливими свої риси обличчя, і цей художник намалював її портрет. І потім він запросив її колег або її друзів. І знову ж таки вже запитує їх, якою ви її бачите, якою є вона. Так от, знаєте, вийшло два зовсім різних портрети, ніби зовсім різні дві дівчини. Все тому, що е, ця дівчина вона себе недолюблювала, або в неї була занижена самооцінка, і в неї вийшов портрет, ну, скажімо, такий собі. А дівчата, її подруги, вони до неї добре ставились, це не були її вороги. Вони її бачили привабливою. і Вийшов портрет всього художника надзвичайно привабливим, Вона була розкішна і дуже гарна дівчина. І дійсно, порівнюючи той портрет другий і її, дійсно, вона сходиться. Тобто дівчата оцінили її адекватно або правильно, або е, такою, що відповідає дійсності. Вона ж себе оцінювала невірно. Тому для правильної самооцінки. Не завжди є дійсно різні ситуації, але важливо попросити експерта, так? того, хто розбирається в цьому, чи в наших якостях, чи в наших ресі, чи в наших талантах, щоб нас оцінив хтось незалежний експерт. Не той, який до речі, незалеж... незалежний Неупереджений. Mm -hmm. Не той, який нас надто сильно любить, бо він буде перехвалювати. І не той, який нас надто сильно недолюблює, бо він буде говорити все погане, а незалежний, який. В цьому розуміється, в цьому розбирається і може дати адекватну правильну оцінку. Е, Ісус Христос також давав певну оцінку людям. Ви скажете, що це неможливо? Можливо, тому що записана притча, я одна хочу розказати. Сам Христос її розказував. І слухайте, для якої категорії Ісус Христос а, розказав її. І для деяких цитую, що були себе певні, що вони ніби праведні, за ніщо мали інших, він притчі оцю розповів. Отже, зайшли. Да. Перед цією притчою, да, вони себе вважали надто праведними. Тобто, це була їхня що самооцінка. Вони себе рахували надто вищими, надто кращими, ніж інші. Так і далі Христос говорить одну. Він каже: двоє чоловіків були, війшли до храму помолитися. Тобто, в них був один Бог, вони знаходилися в одному храмі, і в них була спільна якась дія, да, ця молитва. І вони прийшли помолитися. І Христос каже: це був фарисей, і це був митник. Дуже два контрасти настільки сильних. Фарисеї це були люди, які служили в храмі, вони знали, вони знали писання, знали закон, вони знали Тору, вони молилися, вони показували, які вони класні, які вони набожні. Класні, які mm -hmm. вони набожні. Mm -hmm. І ось цей фарисей, він якраз Христос порівнює його з іншим з митником. То був такий митник? а це були зовсім не благоприємні люди. Ну тобто до них ставилися дуже і дуже погано. Чому? Чому, тому що це були ті люди, які здирали з тебе останню копійку. Вони збирали мито. Мито платили не тільки ті, хто там виїжджали, десь чи перевозили товар, а кожен житель. Чому? Тому що це була окупація, і всі мали оплачувати. Певне певне мето керівництву, так або країні, яка їх захопила. Ну на, на той час це була Римська імперія, і тому ніхто не хотів віддавати останні гроші. Ні за що, ну знаєш, і заслужено сильно, люди їх ненавиділи. Тому сильно митники. не любили цих митників. Не любили, тому ненавиділи, тому що заслужено це робили люди, тому що митники вони справді здирали з людей те, що не не принадлежало їм, і ще часто вони їм. навіть порушували свої повноваження або перевищували, тому що вони навіть здирали більше, ніж потрібно було. У них є влада, і тому вони цим користалися. Ну для себе під відсотки. Угу. Отже, і Христос. Характеризовує двох цих людей і дві їхні молитви. Він каже: Фарисей почав молитися про себе так: дякую Боже Тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як оцей митник. Що він робить? Він порівнює себе з те, що я казав людьми нижчого класу або гіршими. Я не такий, як здерники, як перелюбники, або як цей митник. І на їхньому фоні я взагалі красавчик, я взагалі ідеальний. Боже, дивися, я достойний тебе, я найкращий. Ти за це мене маєш сильно сильно благословити. Але його помилка була в тому, що він порівнював себе з іншими, а себе надто сильно припідносив. І ще він додає: він каже: я пощу два рази в тиждень і даю десятину з усього, що тільки надбаю. Звичайно, митник так не робив. Десятину він точно не приносив, тому що він був митник. Він більше стягував, він ну, це грошолюбна людина, яку ніхто не поважав. Але тим не менше, він прийшов у храм, оцей митник. І Фарисей від, порівнює, як ти кажеш, да, з слабшим, з меншим. Він каже: Ось я, от який я хороший. Так, да, і Ще ти одна думка. Ми можемо помилятися в тому, коли ми даємо собі оцінку, угу. як в тому, як ми даємо оцінку своїй зовнішності, це те про що ми говорили. Так само, як ми даємо оцінку своєму внутрішньому світу, це те, до чого ми зараз переходимо. Тому що фактично свою зовнішність я можу змінити. І досі часто ми бачимо, як до цього прибігають люди. Так, змінюють чи свій ніс, чи, чи щоки, чи бороду. Ну словом, змінить все, що їм потрібно, так? Для цього потрібна пластична хірургія. Так, от. І це щось коштує. Змінити зовнішність щось коштує ну, великі грошей, без, безсумнівно, і свого здоров'я, і свого часу, і тому подібно. Але важливо також те, як ми виглядаємо внутрішньо. І ось ці зміни також коштують. Вже можливо, не скільки грошей, скільки власних сил, сили волі, власного бажання, роботи над собою. І ось це набагато важче змінити. І ще плюс набагато важливіше змінити внутрішній стан, ніж зовнішній, тому що я можу змінити свій ніс, змінити свої губи, змінити своє тіло. Але по суті, я буду той самий. Так, я по-іншому виглядаю, але по суті, я, я ж той самий той самий. Моя дружина буде жити з тим самим чоловіком, з тими самими проблемами чи поганими звичками. Тому краще мені що працювати над собою, над своїм характером, можна над, й доповнювати те, що Своїм внутрішнім чоловіком. Якщо я змінюю свою зовнішність, то моя внутрішня сторона має відповідати моїй зовнішній стороні. Ну я, наприклад, це бачу. Так, якщо ви не згідні, можете написати нам у коментарях. Отак, що було да Красота далі людини, історії? вона має оця краса, яка зверху вона має бути і внутрішня. Але знаєте, що говорить по так, що зовнішність не важлива, важлива тільки внутрішність. Так от я не згідна з цією думкою, тому що важливо і те, і те. Зовнішність вона відображає внутрішній стан. Мо, я так, можливо, думаю. Так, я так. так думаю. Тому що іноді при виборі супутника життя ми дивимося іноді на зовнішність, так, чи то чоловіка майбутнього, чи то дружини майбутньої, так. І ми хочемо сказати, що мені важливо тільки там внутрішній який не стан. Ні, ми самі себе просто дуримо, обманюємо. Насправді ми, ми дивимося і на зовнішність, Тому що і на внутрішній день. У нас є очі, якими ми бачимо, у нас є душа, якою ми також оцінюємо іншу душу. І те, як я буду сприймати цю людину в подальшому житті, ну. Я просто підписуюся на це, що, що я не буду робити якихось ну, таких а, поганих слів її там за, зауважень, якихось так, що ось ти такий, я тебе не такого любила, чи, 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 чи якось по-іншому. Так? так ось, що далі, яка реакція була у митника? Тобто, якою молитвою молився цей грішник? І Цікаво, що він не чув молитви цього фарисея? Він просто молився, тому що він. В нього таких був духовний а стан. А ми не знаємо, чи він не, не чув. Тому що вони вбив двох. Христос порівнює. По цьому. Не написано, чи він чув чи ну, не Христос чув. Просто Христос знає таємниці серця. Так, але Бог от, знає от, все. Ну, саме до цього я й веду. Так? І митник написано стояв здалека, і очей навіть звести до неба не смів. Але бив себе у груди і казав: Боже, будь милостивий до мене, грішного. І Христос дає їм обом оцінку. Він каже: Говорю вам. Що цей митник повернувся додому свого більш виправданий, аніж той інший фарисей. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Але хто понижується, буде піднесений. Дивіться, помилка фарисею була в тому, що він оцінював себе по зовнішніх Критерії. критеріях. Тобто він, він там говорив, що ось Боже, дивися, що я роблю. Я приношу десятину, я там. Підтримую в Богах, підтримую в Дів сиріт. Тобто дивіться, як багато я всього доброго роблю. Тобто він оцінював себе по зовнішніх діях, але він забув за внутрішнього чоловіка, тобто за того, хто керує цим всім зовнішнім. Тобто мої дії вони виливаються з мого внутрішнього чоловіка. І навпаки, митник, він що казав, Боже, помилуй мене грішного. Тобто він взивав або він бачив свій внутрішній стан. І він не говорив за свою зовнішню справу. До речі, оцінював себе дуже адекватно. Так, тобто він оцінював правильний більше внутрішній стан, ніж зовнішній. І тому Христос похвалив його, тому що Він переживає за правильні речі. Так, потрібно поклуватися про серед провідів, давати десятину, але це все має випливати із доброго серця. З того, коли я даю це щедро, коли я даю це щиро для Бога, а не просто щоб побачили люди, мене похвалили, mm -hmm. що дивіться, який я хороший, правильний. До речі. І Раніше человек. Христос засуджує наше давання, коли ми даємо, коли ми показуємо це. Він каже: нехай твоя права рука не знає, що робить ліва, і навпаки. Так? Тобто цим самим Христос каже: не, не вилучайся цим, не показуй те, що не ти, ти маєш своїми хизуйся, добрими справами. Не, це хай буде в, в, в твоєму житті непомітним. І Бог, бачачи твоє серце, Він тебе. Благословить, він дасть тобі нагороду за це. Тому, якби Христос, про зовнішні такі наші справи великі, він говорить так, що краще, хай це буде ніхто не знає про це, так тільки ти, і Бог, і Бог тебе тобі дасть нагороду велику. І Він зир. каже там, що і Бог, бачачи таємне, воздасть тобі явно. Тобто mm -hmm. Бог буде бачити твої добрі справи, які про які ніхто не знає, але Бог тобі віддасть явно. Ти це відчуєш, обов'язково. Отже, Ісус Христос каже в цій притчі про те, що кожен хто. Підноситься, тобто підносить себе, своє я. А це я вже говорила про це, що це є гордість, егоїзм, який дуже помітний. І це коли, е, коли ти кажеш, я такий хороший, а от, от сусід мій, от цьому ж треба так сказати, щоб він от помінявся. Або ми змінюємо інших людей. Ми хочемо, щоб вони ставали кращими, казати: Ось подивіться, який, яка я свята чи який я святий. І якщо вже з наших з наших уст ці слова вилітають, значить, і це у нашому серці, а це егоїзм. Тому, якщо ми хочемо ставити приклад себе, знаємо, що був Христос, який вищий над усім, і Він показував цей приклад смирення, доброти, терпіння і любові один до одного. Так, і ще цікаво, дуже знову ж таки повторюючи, ісус каже, що Бог гордим противиться, так, а смиренним дає благодать. Тому для того, щоб. Бог нам не противився. Знаєте, що це означає? Що Бог не буде давати нам успіху, буде протистояти, тому, що ми робимо? Так, буде йти проти нас. Так, а хто цього хоче? Цього не хоче ніхто, тому нам необхідно не бути гордими, тому що, тому що нам нічого не вийде, тому що Бог буде проти нас. І навпаки, якщо ми будемо смиренними, то Бог буде давати нам благодать те, що ми не заслуговуємо, те, що ми не можемо самі досягнути, здобути своїми. Зусиллями своїм життям, і Бог нас буде благословляти. Тому наскільки краще бути смиренним, як ось цей митник. Так, у нього можливо було гріховне життя. Ми не знаємо досконало всіх його інших деталей, але сам факт, сам стан його серця для нас є прикладом, наскільки його молитва є взірцем для нас, так, Боже, помилуй мене грішного. І це в нього, завжди буде в говорити в нього, смиренна людина. Так, да, не було гордості. Він навіть не міг підвести. Очей до неба. Чому? Тому що він так сильно смирив себе, або він, він знав, що він недостойний. Він, можливо, він розумів, так. що він навіть не достойний для цієї речі. Тому нехай цей митник буде для нас якраз хорошим прикладом. Отже, іще про е, одну важливу річ це мірило. Це те, що насправді. Куди ми повинні звертатися, щоб побачити внутрішній свій стан, який ми часто не хочемо бачити, і Тому, щоб, щоб ця оцінка була правильна, щоб ця оцінка була правильна, і щоб цю оцінку дав не людина, дала мені, так а, а той, хто створив мене, хто створив мій внутрішній стан, хто, хто знає створив, моє серце найкраще. Так, і хто знає мою душу, хто творив її, хто знає, яка вона є лукава, чи яка вона є щира. Це тільки Господь, бо хто знає краще. Ту машину, яку він створював, чи ніж той, хто називається її творцем, так? Тобто, якщо людина створює щось, вона знає краще це ніж будь-хто з інших людей. Вона може бути справж... справжнім адекватним експертом у тій галузі, яку вона робить, так? або угу. в тій справі, яку угу. вона створює, чи це стосується телефону мобільного, чи це стосується побудови будинків. Тобто спеціаліст у своєї справі, так от спеціаліст у е, нашому житті, нашої душі це є Господь, тому що Він, її творець. І так, до кого нам звертатися тоді? Я просто процитую один ну, вірш з Біблії, який е, дасть нам чітко розуміння, хто адекватно нас оцінює. Написано так, до євреїв 4 розділ, бо Боже Слово. Живе і діяльне, і воно гостріше від усякого меча обосічного, тому що проходить воно аж до поділу душі, і духа, суглобів і мозгів, і, і спосібне судити думки і наміри серця, і немає створіння, щоб сховалось перед Богом, але все голе та відкрите перед очима Його, йому тільки дамо звіт. Ось хто... Адекватно і справедливо оцінює наш внутрішній стан, це Господь і Його Слово. До речі, Біблія, коли ви читаєте, коли я читала вже в свідомому році від Євангелію, то я розуміла, настільки, я недостойна як ось цей митник. Тому що, коли ви більше щось розумієте про свою душу, вам відкривається те, що настільки я. Настільки мені треба змінюватися особисто мені, не моєму сусіду, не моєму чоловіку, особисто мені. До речі, бувають у сім'ї такі відносини, коли жінка хоче дуже змінити чоловіка, а чоловік хоче змінити жінку. І вони так стараються, що стараються до, до розводу. До розводу. Так. Тому тут Але... було гарно сказано про те, що слово Боже, воно спосібне судити думки і наміри серця. Тобто, воно не просто бачить твої справи. Те, що ти робиш на людях, за що тебе uh -huh. можна похвалити, вона бачить значно глибше. Uh -huh. Вона проникає до розподілу суглобів і мозків, так uh -huh. думок і намірів серця. Тобто Бог бачить Душі нас духа нашого. значно глибше, Бог бачить нас справжніми. Чому ми про це говоримо? Тому що самооцінка, що це означає? Самооцінка, я сам собі даю оцінку. І ця оцінка, як ми говорили, може бути помилковою. Я можу бачити себе суб'єктивно, неправильно через неправильні окуляри чи віддати можу, цю оцінку комусь можу, можу себе бачити. Тому і так само ми говоримо про внутрішній стан. У нас є така самоправедність. Ми можемо також давати оцінку своєму характеру, своїй душі, казати, що ось я нічого поганого не зробив, я нікого не вбив, не вкрав. Я досить порядна, пристойна людина, і я заслуговую бути в раю. Але це наша самоправедність, це наша самооцінка, яка може бути також помилковою. Ми також можемо надто поблажливо, надто поверхнево, надто е, м'яко на себе дивитися і хвалити себе більше, ніж ми є. Тому важливо, щоб нас була не самооцінка, не самоправедність, а щоб нашу праведність і нас самих оцінював Бог, той, хто є нашим творцем. Говорячи про наш вигляд зовнішній, так, то Бог. Не помилявся, коли він нас створив. Бог не помилився, чому я маю саме таке чи інше обличчя, чому я маю саме таке тіло. Ми не є помилкою. Кожен з нас, наше тіло, ми є Божим шедевром. І коли ми це приймемо, коли ми зрозуміємо, що Бог мене створив для певної цілі, для того, щоб зробити ту чи іншу справу через мене, і Бог. Бог любується нами, Бог пишається саме тим, що Він створив нас. Коли ми себе будемо усвідомлювати, тоді ми зможемо себе прийняти правильно, своє тіло, нехай яке б воно не було, чи надто, чи недопривабливе, але ми, ми віримо в те, що Бог не помилився, коли він нас створив і ми є привабливими. Так само на рахунок душі. Нехай Бог оцінює нас, стан нашого серця. Він знає. Краще. І він не помиляється. І тому, якщо ми будемо запитувати в нього, тоді він нам обов'язково відповість. І ще апостол Яків говорить про те, що слово Боже, воно є як наше дзеркало, Дзеркало душі. Коли я дивлюся в цей закон досконалий, тоді що написано: Я бачу, який я є. І тільки я відхожую. Тільки я відходжу, обертаюся, я зразу що забуваю. Чому? Тому що я вже знову не дивлюся в це. Дзеркало. Тому як добре, коли ми пам'ятаємо таку річ, якщо ми бажаємо побачити себе справжніми, то можна подивитися в зеркало. Так само, як в зеркало фізичне, ми бачимо себе, так само в зеркало духовне, тобто Біблію, ми бачимо свій духовний стан. І я згадав ще одну історію, вибачаю, що я дуже довго. В одному класі одна викладачка хотіла припідняти дух своїх учнів, тому що також були різні з різними самооцінками. І вона каже: так, дивіться, дітки, я поставила коробочку на своєму столі, і там є фотографія того учня, учня. якого я дуже люблю, uh -huh. найкращого учня. І всім стало цікаво, хто ж там е зображений, чи я ж там фотографія. Кого починати не любити? Кого, е кого вона так сильно любить? Там вона поставила коробочку, і кожен по, по черзі приходив до тієї коробочки, дивився, посміхався і сідав. І сідав на своє місце радісним обличчям. Думаєш, що ж там за фотографія? А вона поставила там дзеркало. І кожен підходить, дивиться і бачить себе, і тоді він розуміє, що ага, значить, я для неї найкращий, значить вона мене любить. І з такою і так хорошою кожен, так. думкою вони сідали і розуміли, що ну, не так то все і погано, як мені здавалося. Думаєш, така проста річ, але дійсно вона піднімає, піднімає дух, піднімає настрій. І самооцінку також, до речі, друзі, самоаналізуємо себе, тому що ми не ідеальні і немає інших ідеальних людей, які б нам сказали 100% правду про нас. Тому все, що а, можна правдиво і адекватно сказати, вже е, написано у Слові Божому, тому що Бог створював нашу душу, і Він може докорити, він може підняти. Він може вказати нас на наші помилки, на які ми повинні змінювати у собі. І тому Господь, і Бог, наш Творець, Він має владу і має право змінювати наше серце. Але чи ми хочемо цього, чи ми хочемо залишатися такими, якими є. Чи ми віддаємо свою самооцінку комусь іншому, щоб він мене підняв чи припустив, так? цього не потрібно робити. Не йдіть до людей. Іноді в самооцінці, да? не підходіть до інших людей, не кажіть, а як ти думаєш, я в цьому я от, от, красавчик чи ні? <гум> Якщо ви хочете правильно, таку об'єктивну самооцінку і перевірити себе, просто помиліться до Бога і скажіть, Господь, я знаю, що мені можливо треба щось змінити, покажи, що це є. І Бог буде вам показувати через певних. Можливо, обставини і іноді навіть і інших людей. Тут потрібно знати і прислухатися як і до себе, так і до голосу Божого. Так, з Богом можна розмовляти через молитву. Так, тому е, ми вже підходимо до завершення нашої передачі. Ми дякуємо, що ви сьогодні були разом з нами. І наше бажання, щоб ця передача вона якби вселила надію, е, певне таке підкріплення, підбадьорення, щоб це було для всіх тих, хто, можливо, себе бачив дещо в неправильних. Кольорах, можливо, ракурсах ракурсах неправильних, да? можливо, ми себе недооцінювали. Думали, що ми не такі талановиті, ми нічого не можемо. Є, значно, гарніші і кращі люди, ніж ми. Пам'ятайте, що? що ви є Божим шедевром. Бог вас створив саме такими, і Він вам пишається. Він любить вас. І Бог не помиляється ніколи, і навіть в вашому випадку також. Нехай нам Бог поможе дійсно, щоб ми. Підходили до самоаналізу з експертом, яким є Бог, той, який бачить нас краще, як нашу зовнішність, також наш внутрішній світ. Нехай Він дасть нам оцінку, і дійсно ми можемо тягнутися до нього. Біблія пише, що бути святими, я Бо святий. Тобто ми можемо бачити свою недосконалість і тягнутися до Його святості. Тому нехай дійсно ця передача дасть нам такий посил, таке бажання, таке натхнення. Щоб ми стремилися бути значно кращими, щоб ми змінювали не скільки зовнішній вигляд, скільки внутрішній світ. Тому нехай дійсно ці слова нам запам'ятаються. Нехай дійсно вони нас підкріпляють. Бажаємо вам все найкращого. Дякуємо, що були з нами. До побачення! Сімейна біблійна година з Олександром та Надією Пастушак на радіо М. Час для духовності на Радіо М. Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо.